До сотні операцій щодня проводять у лікарнях Дніпра, рятуючи поранених на полі бою українських бійців. Медики оперують та лікарюють захисників 24/7. Здебільшого постраждалих везуть з Донецького напрямку. Там зараз найгарячіше. У військових переважають мінно-вибухові травми, осколкові поранення та уражені кінцівок. Кілька історій з перших вуст у нашому наступному сюжеті. Микола – наш земляк. В його окоп поцілила міна. Бійцю одразу надали допомогу, відвезли до шпиталю і зробили операцію. До Дніпра пораненого доправили з місяць тому. Тут лікарі ще раз прооперували захисника. Зараз він потроху одужує. Коли йшов обстріл, міни все ближче і ближче клалися. І одна з мін прилетіла прямо в окоп. Товариш 200-й одному голову попало в голову осколок, а мені прилетіло в ногу. Четвертий товариш цілий, пощастило. Через міну опинився на лікарняному й інший захисник, якого рятують у Дніпрі. Снаряд розірвався просто в нього під ногами. У нього політравма, тобто у нього травма нескольких органів, нескольких участків тіла. У нього травматична ампутація правої нижньої конечності і відкриті переломи лівої голені і правого передпліччя. Харків'янин Андрій спершу разом з жінкою волонтерив у рідному місті, потім боронив Україну на Донецькому напрямку. Каже, окупанти гадять по наших позиціях постійно, лізуть як таргани. Ранок того дня, коли його поранили, був сірий. Десь о 6-й на позиції приїхала машина. Лишень встигли все розвантажити, почався обстріл. Згадує, все кинув і присів. Не врятувало. Один побратим загинув, ще двоє та Андрій отримали поранення. Я просто вже так трохи навчився відрізняти, куди летить міна, услышав, що прямо на мене летить. І хоч там, хоч падай, хоч не падай, вже було без варіантів. Стояв, от та нога була підломана, вона крутилася, та взагалі держалась на чомусь. От, і рука так дуже заболіла. От, ну нічого, впав на землю. На багатьох поранених військовослужбовців, яких сьогодні лікарюють у Дніпрі, чекає тривалий процес лікування і реабілітації. Переважна більшість пацієнтів мають мінно-вибухові травми і осколкові ушкодження кінцівок. Аби допомогти захисникам, лікарі працюють цілодобово. Медики оперують бійців, навіть коли вимикають світло. Практично вся лікарня запитана генератором. Ну, по крайней мере, операционные, реанимационные, лаборатории, это все точно было запитано. И как раз был момент, что привезли бойца с пулевым ранением живота, и хирург его оперировали под генераторами. Нам жизнь не дает возможности быть шокированным, нам надо работать. Альона Ветрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».